Біль і смуток батьків, рідних, знайомих, військових побратимів і усіх тих, хто прийшов провести в останній путь вірного солдата вітчизни, який загинув у боротьбі за рідну землю. Десь там, у далекому Слов'янську, Донецькій області, майже 3 місяці тривають бої із сепаратистами, російськими найманцями, які готові вбивати свою рідну кров, своїх братів під гаслами брехливого кремлівського путінського керівництва. Знав загиблого. Особисто він був дуже відважним офіцером. Свій час командиром роти розвідки. Подальшому помічником начальника розвідки. Його відрізняла велика професійна підготовка. Він завжди перший виконував службові завдання. І думаю, там під Слов'янськом теж він не ховався за спини товаришів. Велика втрата для рідних, адже Олексій пішов в життя у розквіті своїх сил. В нього молода дружина, діти. Жив у нашому селі, і він був хорошим людиною, хорошим батьком, хорошим цим. Маленька дитинка осталася, дуже жінка, втрата велика. Хай буде йому вічна слава, покой, і хай буде в наших серцях на все життя. Поховали героя неоголошеної війни за усіма військовими почестями. Був і салют, і почесна варта, і військовий оркестр. Крім суму і смутку, про що сьогодні можна ще говорити? Надія одна, аби ця могила була тут останньою, щоб мирний час, матері, близькі, рідні, знайомі, просто люди хоронили своїх синів.